ви в ступі послалися на мене, то для мене було несподівано, тому що цю фотографію, яку ви вивели, як таке інтро, якесь вступне, це дуже концептуальне фото. Віталій мені показав просто в гримерці її на телефоні. Я перше, що сказав, це дійсно це світлина нової якоїсь країни, нової дійсності, в яку ми потрапили, ось ця. І, знаєте, я сьогодні, безумовно, треба вітати всіх тих, хто вважає себе, і хто є, і хто відбувся як захисник, як захисниця. І передовсім це люди зі зброєю. І в нас народилося за цей час великий пласт, і вони і тут сидять. Люди, які дійсно є героями, тому що просто жити собі до якогось дня, ходити на роботу, чи там чимось займатися, мати якісь свої сім'ї, і потім раптом. А для когось це, може, навіть і раптом було. Це зненацька. Нова дійсність, і ти зразу в неї включаєшся, це, безумовно, героїчний чин. У 21-му дуже спокійному, начебто, столітті. І це треба розуміти. І така грандіозна повага, пошана до тих людей, які здійснили цей чин, на який не кожен може спроможним бути. Це, безумовно, сьогодні. Але я би хотів трошки про інше сказати. Я би хотів сьогодні розширити поняття захисник і захисниця на всіх. А я вважаю, що зараз замало вважати захисником України тільки людину зі зброєю. Я вважаю, що внутрішній фронт не менш важливий, ніж зовнішній. І інколи в мене дуже часто виникає питання, коли я дивлюся на цю дуже дивовижну країну. Свою. Чи варто деколи, таке питання, чи варто аж так героїчно тримати зовнішній фронт, коли на внутрішньому фронті хвіст піднімає внутрішній ворог, внутрішній колаборант, внутрішній виклик нас взуває. І дуже часто в тих, хто стріляє у бік ворога, їм в спину стріляє внутрішній хтось, хто далі так і не зрозумів, що оця фотографія за вашими спинами – це є дійсно нова Україна, яка вже кров'ю освячена, дійсно, аби бути новою. І для мене дуже великим питанням, чи всі розуміють, що внутрішній фронт, насправді, і взагалі лінія української війни, вона вже перемістилася не з передка, не з нульової тої позначки. Вона давно перемістилася, вже дуже глибоко в тил. Мені здається, що, в принципі, лінія фронту зараз проходить по життю кожної свідомої людини, яка поки хтось зі зброєю боронить їх напередку, тут ти мусиш боронити і вести свій фронт. Інформаційний, медійний, культурний, просто якийсь активно громадянський. Тому я хотів би сьогодні захисниками назвати кожного свідомого українця. Тому що дуже легко раз в рік спихнути справу захисту країни комусь зі зброєю, комусь ідеологічно готовим, мотивованим, а самим, знаєте, тільки дифірамби поспівати, і то один раз в рік. А я би хотів, щоб кожний день, кожний захисник був на кожному місці і на рівні своєї витягнутої руки, і це не лише передова, просто провадив свою маленьку і велику водночас війну проти того самого ворога, який, можливо, передком не може пробитися в нашу країну, тому що не може. Але може діяти стилу, може діяти через культуру свою окупантську, через свої ворожі медіа і так далі, і так далі. Тому для мене тепер питання внутрішнього фронту, навіть я не хочу ніяк применшувати, це речі не порівнювані. Але питання внутрішнього фронту тепер для мене навіть є важливішим. Тому що ми можемо захищати і 30, і 50 років зовнішній фронт. Але пізніше опинитися в країні, що нам нема що захищати в принципі, якщо всередині буде програний український світ, буде програний український інтерес, поки хтось зі зброєю дивиться не всередину країни, а назовні захищаючи її. Так ми, як мешканці середини, повинні все ж таки собі нарешті якось сказати, що, знаєте, наша участь у війні – це теж дуже пряма і безпосередня. І я так підходжу до сьогоднішнього дня і дякую людям, які також, напевно, це трактують для себе.
Та то не підсумок, я просто не про пам'ять, а про мозги би хотів говорити, трошки ширше взяти. От уявіть собі, що цю нашу державу всі ці 25 років до початку війни завжди не було жодного року, коли б не очолював грабіжник, шістьора олігарха, людина, яка тільки як збагачення сприймає своє перебування на державних посадах. І вони заточували на те, щоб тут був не герой, не свідомий громадянин, не людина з хребтом, не людина з національним гонором, не українець, я вже не кажу, етнічний чи політичний, а щоб був такий свій плебей, який буде дивитися зомбоящик, який буде в перспективі голосувати тільки за тих, кого йому покажуть і підсунуть. І оці 25 років насправді увінчалися великим глобальним успіхом. Загальнонаціональний плебей, якого більше кількісно, він править бал і правив бал завжди в нашій країні. І ця країна існувала тільки тому, що була така когорта якихось українських партизанів, це назва вашої програми, які є і досі залишаються партизанами у своїй власній державі. І ось 2014 рік. І от в такій країні, де всі сидять тихенько, де одна гопота, де всі давно з усіма домовилися, де ніхто не пікне, закатаній взагалі в лінь країні, країна, яка корумпована від верху до низу, з'являється якась така одна ідентичність, яка називається герой. Ні звідки. Розумієте, коли ми побачили нещасленну кількість добровольців біля якихось комісаріатів, де, розумієте, чесно кажучи, навіть адрес того тих комісаріатів ніхто ніколи не знав, ми самі прозріли, як в нашій країні, з якої так знущалися 25 років, якось ще збереглися оці високі ідентичності такого громадянина, який кине все, кине дитину, кине сім'ю, візьме в одних кросовках, поїде на якусь передову і буде захищати не щось якесь абстрактне, а абсолютно конкретно, що для нього є цінністю всупереч усім і усьому. Так я вам хочу сказати, що навіть незважаючи на те, що все це тримається на партизанщині во ім'я України, і навіть зараз, в різних її формах, смію припустити, що держава все одно далі має курс цілеспрямований на абсолютну дискредитацію такого поняття, як герой, як людина свідома, і воно ніколи не мінялося. Ця дискредитація продовжується, і цей страх перед людиною свідомою, а зараз ще й озброєною, це є страшний сон будь-якого владоможця, будь-якого барана, який розуміє, що суспільство від нього уже стає вищим, а отже його треба понижувати. І тут я хочу сказати, що тою квінтесенцією того страху, насправді, ця інформація для всіх нас дуже повчальна, була і є оця, не смійтеся, справа Шеремета, коли на всю країну не випадково саме волонтерів, саме учасників війни оголосили убивцями для того, щоб дискредитувати взагалі ці сакральні вже новітні поняття. І тому ми в умовах партизанщини повинні себе поводити відповідно. Ми дуже часто звинувачують, можливо, якісь там надмірні радикальні риториці, агресивні і так далі. А партизани – це не ті, хто втікає в ліс. А партизан – це той, хто знищує. Це той, хто атакує. І я б дуже хотів, щоб українство в умовах абсолютно недолугої суспільної крейзі, серед якихось суспільних даунів навколо, поводив себе нормальним українським партизаном. Це в нас крові. Ми ніколи цього собі не дозволяли. І я коли говорю якісь радикальні речі, чи будь-хто говорить, чи військові, на них завжди, знаєте, дивляться і кажуть, знаєте, ото так не треба, треба якось так, розумієте, всі завжди звикли, оці малороси, оці хохли, оце все. Вони звикли до того, що українці завжди в своїй державі поводилися, знаєте, отак, знаєте, просилися. Ой, Боже, ви знаєте, пустіть нас, будь ласка, на цей бенкет. Тут хохли бенкетують, тут малороси бенкетують, москальня русня бенкетує. А от нас, українців, в своїй державі, пустіть, будь ласка, хоча б за краєчок стола. Можна і нам чуть-чуть? Так уже не проходить, шановні друзі. Треба, щоб не вони
нам давали дозвіл, а щоб ми самі визначали, хто буде поряд з нами у нашій державі. І коли ця агресивна риторика починає бути дієвою, я бачу, як це міняє абсолютно все. Я бачу, як зразу, знаєте, свої хвостики приземляють оті павліни надуті. Тому що в кожному павліні, як подивишся, просто общипана курка, якщо там топір'я і понти позабирати. Я закликаю до української партизанщини, тому що вона єдиний актуальний спосіб переламати оцей загальний тренд на десакралізацію воїна, на насіяння абсолютної зневіри, на пропаганду отої якої різниці, яка буде все одно толерувати русський тік-ток, споживати всі російські там контенти і так далі. Я думаю, тільки так ми можемо щось зробити, бо іншого способу я особисто не бачу. Якби я мав таку руку, як Микола Савельєв, то я би тим територіям би показав свій гіпс надовго і міцно. І потримав би, поки б не дійшло. Якщо без жартів, то взагалі тема реінтеграції, вона зразу пішла не туди. Якщо ви помітили, коли тільки взагалі піднялася тема реінтеграції, ми почали уявляти, моделювати, як ми на майбутнє, розуміючи, що це не є питання навіть завтрашнього дня, будемо повертати, власне, і території, що важливо, і населення, вони, перепрошую, не безлюдні, то нам зразу підсунули знак дорівнює. У нас зразу пішов хибний шлях, і нам подавалося, ще попередньою владою, теперішня так само, зразу йшла мова про автоматичне повернення одним розчерком пера. От так клацнули, от накрили синьо-жовтим прапором юрисдикцію України, ті території, які там станом на зараз вже 8-й рік викинуті за борт і українського життя, і українського буття, і українських медіа, і українського політичного, політичних процесів, і культурних. Тобто вони повністю є якби за бортом, абортна якби реальність, вони не вмонтовані абсолютно ніяк. І от, мовляв, так у нас отак клацнули, значить, проголосили, хтось там вийшов, хтось зайшов, і підняли над Донецьком чи Луганськом синьо-жовтий прапор над ратушею, в них там ратуш нема, в них там адміністрації, ті обласні чи міські. І все. І все, Україна є. А знак дорівнює не може бути. Тому що за канонами всього того, що називається, наприклад, перехідне правосуддя, а це те, чим інші держави, які зазнавали таких втрат своїх територій, мали в себе війни, мали в тому числі елементи громадянських воєн, там різні держави по-різному. Вони все одно мусили проходити через якийсь перехідний трамплінний етап. Автоматичного знаку дорівнює не можна ставити якраз через те, що це несправедливо. І в нас теми взагалі оцієї справедливості чи перехідного правосуддя для тих територій, які є поки що абортні для України, бо абсолютно конфліктують з українським тілом і організмом, в нас це дуже слабенько все пропрацьовується. Якісь там, я знаю, законопроекти є, то все, але маємо сказати одну річ. По-перше, тема репарацій має бути державною темою. Україна як держава не повинна вкласти в цю територію 0 гривень, 0 копійок. Повне відшкодування всіх збитків здійснює держава, окупант і агресор. Це Російська Федерація. У нас же що кажуть? Росіяни, забирайтеся, а ми будемо мільярди вкладати те, що ви, росіяни, розбомбили. Перепрошую, давайте залатайте за собою збитки. Тоді це справедливо. Далі, стосовно населення. Населення завжди, окуповане населення, завжди є жертвою. На цьому базується взагалі канон реінтеграції. Але всі держави ніколи не надавали автоматично всі ті самі громадянські права і весь набір громадянських прав, що має основне населення в державі. Хоча б через ту просту причину, що ці люди викинуті з політичного життя, вони не в курсах. Наприклад, в Німеччині, після об'єднання Німеччини свого часу, зразу після війни, там до 10 років було питання, чи мають право голосувати люди, які жили в іншій більшовицькій реальності.
Прекрасне питання. Я теж вважаю, що Україна теж має право піднімати питання, чи може брати участь в виборчому процесі людина, яка накачана російським зомбоящиком, яка сидить на повністю російських всіх наративах і є українофобом рафінованим. Далі. А щодо населення будь-якої непідконтрольної території, кожна держава, якщо вона мудра і сильна і справедлива, застосовує 100% люстрацію. Цього не потрібно боятися. Через це проходили всі, хто поверталися в лоно. Це означає, що всі мають бути пропісочені на предмет можливої колаборації з ворогом. І така людина не повинна бути просто пробачена. І сказали, ви знаєте, цьомки-бомки, ми там друзі, брати, браття і сестри обнялися, і ми вже далі живемо. Ні-ні-ні. Така людина має бути покарана. Це стосується всього державницького, квазі-державницького апарату. Це стосується всіх колаборантів військових. Жодної амністії взагалі не може бути за принципом перехідного правосуддя. Ніяких мораторіїв на вибачення нема. Є пряма кримінальна відповідальність національного законодавства за злочини проти держави. І тоді це вже цікавіша розмова. А до цього я би ще би додав, і це однозначно, позицію сильного. Я якраз про це і казав, коли говорив про радикальну якусь позицію, наступальну, атакувальну Україну. Не ми повинні вибачатися перед тими недоумками, які кричали сюди Путіна уведи. Не ми повинні перед ними просити вибачення за те, що їхніх ушльопків ми грохнули. І добре зробили, і шкода, що мало. Тому що не ми проти них піднімали свою зброю. І не ми виступали за те, аби вони впливали кудись там в Росію безбрежною. Тому це питання справедливості – це ще поки що емоційне питання. Але воно, я думаю, неодмінно колись стане законодавчим і інституційним питанням. І коли говоримо про мову справедливості, це останнє, що скажу, то якраз нам треба виставити умови і сказати, що повернення в Україну є не автоматичною дією, а нашою умовою, що повертаючись в Україну, ми вас попереджуємо, тут нема ніяких комуністичних пам'ятків, тут нема вулиця Леніна, вулиця Щорса, тут декомунізація. Не подобається чемодан. Вокзал, автовокзал, таксі, самольоти. Я би ще їм видав якийсь пайок в дорогу. Розумієте, дав би там 3-літрову банку бирьозового сока, дав би підсрачник хороший і, будь ласка, там, де вам комфортно. Наступне питання так само. Пояснити їм, шановні друзі, ми вас дуже любимо, все, рідна мова російська. Но ваші діти в наших українських школах будуть вчитися українською мовою. Нас не гребе. Вам це подобається чи не подобається? Це є основа державної освіти. І так діють сильні держави. Виставляються умови. І тоді на цьому компромісі, це має бути двосторонній рух, вони мають прийти до українського, а не просто автоматично хотіти перетворити всю Україну в якусь велику ЛНР-ДНР з усіма їхніми абсолютно допотопними злочинами, українофобними якимись там псевдоідеями, які їм там дядя Путін з Кремля вклав. Тому коли міняти цю тему на якусь тему гонору українського, а не просто якихось сліпих вибачень, якихось обнімашек, ще невідомо з ким, чи той, хто, кого ти обнімаєш, там ножа не тримає за спиною, це є неправильно, несправедливо, це не по-державницьки. Ми повинні мати продуктивний регіон, з яким можна розбудовувати європейську, нормальну, сучасну, модерну Україну. І держава, якщо сильна, вона це завжди зробить. Питання лише в тому, чи вона сильна. А це вже питання до нас. Це все впирається в то слово, яке вже звучало тут кілька разів. Це безкарність. Тобто безкарність є державною релігією в нашій країні. По Трухіну. Їхала людина на машині, там, множинне ДТП, там щось 3-4 машини, купа постраждали. Значить, пройшло 2 місяці. В той день, виявляється, на Бориспільському шосе жодна камера не працювала. Жодна. Я, не дай Бог, десь чуть-чуть переїду, розумієте, на 5 кілометрів більше швидкість, мені вже з радару приходить штраф, я вже маю його скоро платити, бо воно зразу все фіксує.
Нема. В той день, ну, вибило світло, розумієте, ну, всяке таке буває. Значить, 2 місяці не можуть встановити, хто був за кермом. Шановні друзі, в Україні машини їздять самі. Ми перегнали Японію. У нас взагалі безпілотні машини їздять по шосе, влаштовують ДТП. Вони це говорять і вони це показують, тому що вони є абсолютно безкарні і впевнені в собі. Це і є повнота їхньої влади. І так було завжди. І я не на тему Полякова навіть не хочу говорити. Розумієте, просто коли комусь когось не треба, того не стане. Коли комусь хтось треба, то просто демонстративно там постріляють в шифер, і щоб щось показати. Ми країна абсолютно гангстерського безправ'я, де вони можуть все. І фраза «на одного ворога менше» насправді це не є фраза якоїсь тьотки Третьякової. Це є філософія того цілого, навіть не якогось представника влади, цілого покоління, яке просто стало істеблішментом. Це є цинічні, абсолютно безпринципні люди. Це типажі такі. В їхніх очах немає нічого. В них немає поправки на людину. Захотіли – знищили, захотіли. В них людська доля не є якоюсь цінністю. І це просто нам треба розуміти, що ми в такій країні живемо не перший рік. І стосовно Пандор, в нашій країні, взагалі, шановні друзі, Пандори не живуть, не приживаються якось. Наприклад, Чехії, там, де живе якась там міфічна Пандора з своїми скриньками, пролетіла партія влади після корупційного скандалу офшорно. Ну, на виборах не обрали. В Чилі ви сьогодні називаєте цю країну імпічмент. Немає стосунку до Пандори Австрія, але прем'єр-міністр теж пішов, втратив посаду після теж корупційного скандалу, де, о боги, наш дорогий олігарх, Фірташ теж замішаний, тобто і там воно десь присутнє. А в нашій країні ніколи, вам 100 пандор покажуть, ніколи не буде ніякого політичного наслідку, політичної відповідальності. По 5-му президенту теж були офшори, що? І що? По 6-му є офшори, по 7-му будуть офшори. Ми взагалі країна офшорників. Йдеться, поки суспільство, ну, люди самі якось не накрутять себе на якусь нормальну антидію, то воно так буде завжди, і ця безкарність, безправність буде їх завжди прикривати, це прекрасне алібі. Навіть сьогодні День захисників, і я згадую один із віршів, який боєць написав. Дуже гарні там слова. Написав, що підручники пишуть лише переможці, а переможені пишуть листи з концтаборів. От нас листи з концтаборів – це наш епістолярний жанр національний вже років 300. Ми любимо писати розчульні листи з поневолення. А тепер я ставлю питання. 30 років в нас є та держава. Будемо далі писати розчульні листи з підпілля, з андеграунду, з якогось дна, куди нас нагнали оті всі виродки, яким все одно по барабану, і для них людина – це просто мінус один, на одного менше. Тому питання до того, що нам нарешті треба не листи писати на якісь розчульні пафосні історії з точки зору меншості, а підручники. Тому що переможці пишуть підручники. Тобто задавати тон, тримати всіх за горло. Те, що я сповідую. Тримати всіх за горло і трісти. Інакше, в принципі, немає сенсу. Бо держава, очолена тими, хто себе вважає державою, завжди переможе. На їхньому боці репресивний апарат, на їхньому боці все. Вони тому є всевладні, бо вони всевладні. Тільки якась така взаємна антидія може щось протиставити, я інших рецептів не бачу.